по-перше, це була взагалі перша пародія на мене, і мені здається, що це взагалі це якийсь комплімент такий для мене, тому що не всіх людей можна спародіювати, і завжди цікаво пародіювати тих людей, які самі по собі цікаві. І якщо сьогодні пародія відбулася на Лесі Івановні Нікітюк, значить, я цікава для глядачів. І я дуже рада, що це оцінили, і тепер люди можуть перед Новим роком поржати. Ще й наді мною. Ну, тепер вже не з мене, а наді мною. Ти поміняєш подружку ще раз і назавжди! Леся, не будь такою педантичною. Найдурніший Новий рік, це був минулий Новий рік, він був взагалі не дуже, ну, не дуже смішний, і ну, це такі, скажімо так, коли людина дуже багато працює і, скажімо так, постійно видає для глядачів там свої емоції в тому чи іншому шоу, то на Новий рік просто хочеться поспати, тому що реально да, ти просто як наче вигораєш за цей весь період. От, і минулого року так майже і сталося, я просто з псом своїм заснула, наїлась мандарінок і заснула. Найдушевніший взагалі не тільки Новий рік, а і Різдво, більшість, скажімо так, тому що Новий рік все-таки це якийсь такий, ну, класичний, традиційний. Це Новий рік, це класичне традиційне свято, коли люди просто зустрічають Новий рік. Це такий більш комерційне таке свято, скажімо так. А от душевним святом я скоріше назву Різдво, коли ти приїжджаєш додому, коли на святий вечір ти готуєш там з мамою пісні, вареники і так далі. І просто цей запах домашнього затишку і сім'ї. Оце більш, скажімо так, для мене глибше свято. В минулому році в мене була страшна трагедія. Я купила подарунки дітям, от, і 31 числа до мене, і залишилося все в машині, не встигла забрати того, що приїхала з торгівельного центру вже, коли він закрився, і потім дуже було холодно, дуже був мороз великий, я далеко припаркувала машину, і мені було дуже важко ті всі пакети нести, і я лишила це все в машині, от. І 31 грудня до мене дзвонила консьєржка і казала, що йдіть там, вашу машину розбомбили і, напевно, все повиносили. Тому минулого року в моїх, для, ну, якби були скромні презенти якісь для моєї сім'ї, тому що все інше вкрали. От, це те, що я казала, що рік забирає своє, ти маєш чимось відплатити десь, якщо ти задолжав, ти маєш віддати чимось. Я, власне, відкупилася такою маленькою трагедією. Різдво, звичайно, з батьками, з сім'єю, з похресницями, а Новий рік з компанією, з друзями. Наступний рік нам, ми думаємо, що ми будемо писати десь пісень ще 7-8, нам не вистачає до альбому. От так як в нас вже є. Ми будемо писати свій власний фільм. Ми будемо знімати далі Ле-маршрутку, тревел-шоу, тому що воно дуже сподобалося колистим глядачам. І, в принципі, це якби моє таке внутрішнє і бажання, і моя давня мрія. І буду навчатися, ще поки не знаю де, ще не вирішила, але хочу закінчити акторські курси і, можливо, поїду в Лондон, в британську школу. Ще хочу закрити 10 банок огірків, бо цього року я ні одної закрутки не зробила. Ваша пародія мені сподобалася бомба, і я насміявся і десь себе впізнав. Це було так трошки утрировано, гарно, шикарно, я б сказав. Зараз тобі дам! Лілія, сто гривень давай! Кай руку! Зараз ти дізнаєшся, що ти таке справи рекламував. Ні. Там 100 гривень. Чи можеш з того боку подивитися? 100 гривень, Міша! Мені був один передати рух! Тепер нема! Ну, як завжди, то було
дуже гарно, коли музиканти починають свою творчу кар'єру. Це і так. Ти на Новий рік маєш роботу? Маю. А ти? Я маю дві. І потім я раз так забрехався, сидів вдома, і мене вивели на чисту воду. Прийшли друзі до мене, я вдома сиджу. Кажу, то так роботи не було? Кажу, не було. А тепер маю. Так що не можна брехати, чуєте мене? Не брешіть. І мені дарували 5 років підряд взуття на 2 розміри менше. І я не знав, як правильно, коректно сказати. І та людина ззаді стоїть. Я не знав, як коректно сказати, у мене не 44-й. Thank you.